У Верховній Раді розглядають можливість видачі повісток по мобілізації за допомогою месенджерів, заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Під час телемарафону Веніславський розповів, що комітет обговорює вдосконалення процесу вручення повісток, зокрема надсилання мобілізованим онлайн-повідомлень про необхідність з'явитися на призовний пункт. Використання сервісу обміну повідомленнями є одним із можливих рішень, які комітет розглядає для усунення бюрократичних проблем. Веніславський повідомив, що база даних мобільних номерів чоловіків призовного віку була майже готова до повномасштабного вторгнення. Він додав, що є технічні можливості забезпечити доставку повісток онлайн. Конфлікт, що триває, спричинив низку проблем із мобілізацією через велику кількість внутрішньо переміщених осіб, у тому числі чоловіків призовного віку, які не стали на військовий облік. У парламенті працюють над удосконаленням мобілізаційного процесу, і відбулося засідання в Комітеті з питань національної безпеки і оборони, на якому обговорювалося це питання. У відповідь на неправильні ситуації, які виникали в минулому, комітет прагне взяти під контроль проблеми, щоб гарантувати, що вони більше не повторяться. В Україні вже запровадили процедуру виклику через додаток «Дія». Однак, як повідомили в Міністерстві цифрової трансформації, через додаток повістки не надсилатимуться. Українська держава почала масову мобілізацію чоловіків до армії після повномасштабного вторгнення Росії. Міністр оборони повідомив, що мобілізаційний план не виконано в повному обсязі, а в армії не вистачає спеціалістів. Масова роздача повісток на вулицях стала звичайною практикою в Україні під час мобілізації. Військові наголошують, що повістки передусім виписуються для поновлення облікових даних особи у військовому комісаріаті. І вручення повістки не означає, що людина обов'язково піде на фронт. Начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки зазначив, що в Україні повістки не завжди вручаються належним чином, відповідно до вимог законодавства. Крім того, він звернув увагу на те, що окремим особам доручено з'являтися за мобілізацію без повістки. Тищенко також висловив невдоволення проблемами з врученням повісток за місцем проживання, оскільки багато людей не реагують і не відкривають двері. Зауважимо, що представники військкомату мають право вручати повістки будь-де без обмежень за списком місць. В Україні право вручення повісток мають також посадові особи територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відповідних органів місцевого самоврядування, роботодавці, керівники навчальних закладів, уповноважені представники ЖЕКів та ОСББ. Варто згадати норми, які зараз діють під час мобілізації. Чоловіки віком від 18 до 60 років, які виїхали з країни з початку конфлікту та не повернулися, можуть зазнати адміністративного стягнення після повернення. 27 січня Кабінет міністрів України ухвалив постанову, якою забороняє службові відрядження за кордон під час воєнного стану, крім поважних причин. Це стосується і чиновників, які можуть перетинати кордон лише з необхідними для відрядження документами.